Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп-підробка». Перед вами високоврожайний гібрид від компанії «Ріксван» «Томат Абелус». На даній упаковці ви можете бачити слідуючі дані. Логотип компанії, кількість насінин, 100 насінин знаходиться в даній упаковці, названня культури, назва гібриду, насіння якого є в даній упаковці, номер партії, ось це в нас буде номер партії, а тут у нас записано ще номерна назва цього гібриду. На звороті обов'язково ви можете побачити голограму, логотип компанії і дані щодо виробника. Зараз компанія Ріксван проводить ребрендинг. Це саме змінює упаковку. Томат Абелус на даному відео знаходиться в упаковці зі старим дизайном, але в наступному будуть упаковки в новому дизайні. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.